Постковідний синдром – нова для 2020 року назва симптомів, які відчуває людина, яка перехворіла на коронавірусну інфекцію. А саме втома, головний біль, підвищена емоційність, сонливість, тривожність, проблеми з диханням, відсутність мотивації та бажання працювати. Фахівці стверджують, що такі симптоми присутні у всіх, хто одужав, незалежно від важкості перебігу хвороби. Проте побороти постковідний синдром можливо. Гуляти більше на свіжому повітрі, сприймати денне світло більше нашими органами зору, щоб більше от в сонячний день знаходитись на свіжому повітрі. Це прогулянки, це помірні фізичні вправи, це і швидка ходьба, і плавання велике значення. Дуже добре, коли після перенесеної коронавірусної хвороби відпочинок в горах дає розріджене повітря, знижений трошки атмосферний тиск, відповідно легені насичуються більше повітрям, організм отримує багато кисню. Для відновлення сил та покращення дихання лікарі радять виконувати дихальну гімнастику. Це може бути надування повітряної кульки, яке добре тренує м'язи грудної клітки та насичує організм киснем. Аби людина знову могла повноцінно відчувати запахи та смаки, потрібно постійно налаштовувати свій мозок на реакцію відповідних рецепторів. Наприклад, взяти навіть скоринку хліба, от не чути запаху, але свідомо повинна людина продумати, який я запах маю відчути, і тим самим тренує нейрони в мозку. А ще такі прості вправи, як за рахунок ароматичних речовин. Це ефірні масла можна використати, які є в продажі, і ефірні масла лимона, троянди, евкаліпт, гвоздика. Їх покапати кілька капель на ватний диск і до носа так вдихати глибоко і продумувати, що вдихаємо. Для покращення свого емоційного стану психологи радять оточувати себе приємними емоціями. Це може бути спілкування з друзями чи близькими, або ж улюблені повсякденні речі, від яких людина отримує позитивні враження. В кожної людини має бути список хоча б з 50 речей, які їй приносять задоволення, які вона від отримання, виконання, споглядання, прослуховування отримає, от іменно той заряд. Да? Може це бути якась мелодія, яка звучала на дискотеці, коли танцювали, чи там, я не знаю, дійсно якісь сімейна страва. Тобто, 50 – це варто сісти, почати писати, хоча б згадати 10, і потім в людини це може піти і більше поток того, вона нагадає, що їй приносить задоволення. Для покращення загального самопочуття потрібно слідкувати за своїм харчуванням, рівномірно розділяти час між роботою та відпочинком і налаштовувати себе лише на позитив, кажуть фахівці.